Розпаковка безпровідної 4G відеокамери з сонячними панелями від бренду Hikvision. Ось така відеокамера на кронштейні. Ось така дебела сонячна панель. Еще одно применение для камеры. З'явилася так. English. Також у відеокамери є пір-елемент, який може детектувати теплі тіла, тобто виключати наявність руху. Якщо вам потрібен недорогий бюджетний варіант повністю автономної відеокамери, це буде ідеальне рішення. Камера повністю безпровідна, живиться від сонячних панелей, інтернет отримує саме з 4G сім-карти. Також в камері є слот під карту пам'яті, можна вставити карту до 512 ГБ і відповідно переглядати архів, знаходячись в будь-якій точці всесвіту.